Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовника новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі ви побачите. Депутати Хмельницької міської ради сьогодні дозволили приєднати територіальну громаду села Давидківці до обласного центру. Судове засідання у справі блогера з Житомирщини Артура Сороченка, якого підозрюють у побитті ветерана АТО ООС, перенесли на 8 січня. Який врожай очікують на Хмельниччині у 2020 році, дізнавались наші кореспонденти. Дозволити приєднати територіальну громаду села Давидківці до Хмельницького. Таке рішення прийняли сьогодні на сесії Хмельницької міської ради місцеві депутати. За проголосувало 30 із 35 присутніх у залі обранців. Що дасть це об'єднання хмельничанам – далі у нашому сюжеті. Процес об'єднання Давидковецької сільської та Хмельницької міської рад розпочався ще рік тому, каже хмельницький міський голова Олександр Семчишин. Та додає, міська влада досить довго зважала, чи потрібне об'єднання місту. Я можу сказати, що це місту є вигідно, і це є вигідно так само селу Давидківці. Місто має розвиватися і рухатись, в тому числі і в ширину, так би мовити. Не тільки по змісту, а й по формі також. Наприклад, зараз польські міста витрачають неймовірно величезні кошти, заохочуючи навколишні села приєднуватись до себе, бо там створюються індустріальні парки. В межах міста це зробити неможливо. Тобто, якщо ми говоримо про соціально-економічний розвиток міста на найближчих 30 років, то такі добровільні об'єднання, вони надзвичайно потрібні, надзвичайно важливі. Приєднання до Хмельницького сіл потягне за собою додаткові витрати з бюджету, вважає депутат міської ради від фракції «Свобода» Анастасія Ярова. Хоча ми розуміємо, що місто потрібно розвиватися, збільшити свою площу, але це й додаткові фінанси, тому що 20-й рік ми знаємо так, що він у нас дефіцитний, нам коштів не вистачає, ну і в подальшому так само ми... Бюджети будуть у нас дефіцитні, тому що багато що забирає бюджет, багато що ми маємо фінансувати, і плюс нам додається ще одна громада. Звичайно, якщо там будуть розміщуватися якісь підприємства, які донестимуть додаткові фінанси, це буде добре, але... Давидковецька сільська рада з Хмельницькою міською можуть створити одну територіальну громаду лише у тому випадку, якщо таке об'єднання погодять у Кабінеті міністрів України, каже Олександр Семчишин. Далі ми подаємо документи в Кабмін для зміни перспективного плану, тому що в попередньому перспективному плану Давидковець не було і до Хмельницького взагалі нічого не приєднували. В новому варіанті перспективного плану там вже 17 сіл. Хмельницька міська рада сьогоднішнім своїм рішенням показала, що підтримує принцип добровільності при об'єднанні громад, а не примусовості, як нам то хочуть нав'язати, відзначає депутат міської ради від фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Ігор Мельничук. Ми використовуємо можливість добровільного об'єднання громад, щоб не йти в наступному році на примусове об'єднання. Ми розуміємо, що в тому проєкті, в перспективному плані, який пропонується керівництвом області і держави, нам хочуть приєднати до міста дуже велику кількість населених пунктів, саме сіл. Відстань до найдальніших понад 20 кілометрів, що негативно вплине в даному випадку на функціонування як і міста в цілому, так і цілої громади. За словами Олександра Семчишина, якщо з нового року уряд не використає принцип примусовості при створенні територіальних громад, то навесні можна буде говорити про створення Хмельницької міської територіальної громади на базі об'єднання Давидковецької сільської та Хмельницької міської рад. Нагадаємо, як раніше Суспільному розповідав Давидковецький сільський голова Олександр Ланкевич, депутати місцевої сільської ради погодили приєднання до обласного центру наприкінці осені цього року. Неля Шпулак, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький. Примусове об'єднання територіальних громад не передбачене українським законодавством, каже екс-директор Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування, експерт з питань децентралізації Сергій Яцковський. Українське законодавство не передбачає, чинна жодна норма не передбачає примусового, як ви кажете, об'єднання, тим паче там за перспективним планом чи поза ньому. У нас є закон про добровільне об'єднання, в рамках нього громади можуть об'єднуватись. Судове засідання у справі блогера з Житомирщини Артура Сороченка, якого підозрюють у побитті ветерана АТО ООС, перенесли на 8 січня. Сьогодні на засідання не з'явився підозрюваний. Чому Сороченко не бачили у залі суду – далі у сюжеті Анастасії Збродової.
Блогер Житомирщини Артур Сороченко, якого підозрюють у побитті ветерана операції Об'єднаних сил, на судове засідання не з'явився вдруге. За словами його адвоката Анатолія Стасишина, підозрюваний перебуває у протитуберкульозному диспансері. Він як приїздив, так і буде підтримувати, немає проблем ніяких. Я думаю, просто це пов'язано з тим, що він тимчасово хворіє. Закінчить лікування, курс лікування, я думаю, що він наступний раз приїде. Колись він хворів на гостру форму туберкульозу, я так зрозумів. І в нього весь час період осінньо-зимовий загострюється ця хвороба, тому він мені пояснив, що їм треба обов'язково лягти на лікування і все. Володимир Баула, який у справі проходить як потерпілий, не вірить у те, що Артур Сороченко лікується. Я сумніваюся, по-перше, що він дійсно там у диспансері. Він вибачення не просив, він не вибачався зі мною, на зв'язок не виходив. З таких людей, яким починався 14-й, які агітували проти, як то кажуть, України, проти людей, проти багатьох чинників, які створюють нашу державу. Віктор Бурлик – один з перших, хто надав розголосу в соціальних мережах факту побиття ветерана. Для нас питання це принципове, ми контролюємо цю ситуацію. Для нас це вже не новина, що він не буде являтися, оскільки він побачив, який розголос ця справа має на Хмельниччині. Тому зараз він буде всі законні і незаконні методи затягування судового процесу. Для чого? Щоб 5-6 засідань його не було і щоб, як то кажуть, впав інтерес до його справи. Віктор Бурлик вважає, Артур Сороченко не перебуває на стаціонарному лікуванні. Судячи з тих документів, які він надає суду, то він хворіє. Але, як кажуть люди в соцмережах, він себе веде досить активно, там і в басейнах плаває, тобто не перебуває на стаціонарному лікуванні, так як в документах прописано. І велика вірогідність того, що він просто оманює суд. Я хотів, щоб правоохоронні органи дали законну оцінку тим його вчинкам. Відстежує цю справу і голова громадської організації «Ветеранське братерство» Микола Зозуля. Ми цю справу так просто не залишимо, бо це справа честі. Ця людина плюнула і зробила навіть не то, що плюнула, зробила виклик всім ветеранам російсько-української війни, от які воювали, цього дня це багато. Володимир Баула каже, вдячний за підтримку активістів. Чесно, радий, я дуже вдячний за це, ось, за таку підтримку. І, як то кажуть, ще раз хотів сказати їм дякую велике. Це кажуть, добре, що не кидаємо друг друга, як то кажуть діді. Анастасія Збродова, Андрій Гуменний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаю, влітку цього року в соціальних мережах оприлюднили відео, де блогер Артур Сороченко під час суперечки з ветераном АТО ОС Володимиром Баулою на рахунок російсько-української війни б'є останнього в обличчя. Суд видав постанову заарештувати Сороченка. Йому інкримінують хуліганство. 18 серпня цього року його заарештували у Миколаєві. Рішенням Хмельницького міськрайонного суду чоловіка взяли під вартою з можливістю внести заставу у розмірі 40 тисяч 140 гривень. Артур Сороченко вніс заставу. Температура повітря у грудні на позначках 7-14 градусів тепла посприяла вегетації рослин, каже начальниця відділу рослинництва та земельних відносин Департаменту агропромислового розвитку ОДА Ванда Сердюк та додає, через тривале утримання теплої погоди зацвіли деякі плодові дерева і ягідні кущі. Як вплине це на врожай наступного року та чи буде Хмельниччина з хлібом – далі у сюжеті. Сакура, калина, плодові дерева через тривале утримання теплої погоди зацвіли. Спеціаліст з рослинництва Ванда Сердюк каже, коли садівники хочуть наступного року мати урожай фруктів і ягід, цвіт треба обривати. Не радіти тому, що воно цвіте, бо саме цвітіння виснажує рослини. Стосовно посівів озимих зернових культур, Ванда Сердюк каже, 90% рослин в доброму стані, і ці посіви вистоять, коли вдарить мороз. Можливість рослин виносити морози досить висока, і вони можуть виносити до 20 градусів морозу. Трошки краще переносять заморозки, там озима пшениця, третикали. Слабкіше озимий ячмінь, він може до 12 градусів. Фермер з Красилівського району Віктор Китайчук восени відвів під озиму пшеницю половину площ свого господарства. Це не краще поле фермера Віктора Китайчука. Однак рослини на ньому виглядають значно дружнішими, ніж на сусідніх полях. Це тому, пояснює фермер, що він посіяв тут восени пшеницю німецької селекції – морозостійку, хлібопекарську, високоурожайну та пластичну до зими. Влітку тонна такої пшениці коштувала 30-35 тисяч гривень, що майже втричі дорожче, ніж насіння українських селекцій. Ця пшениця виживе. За рахунок чого? Я використовував найсучасніші протруйники. Це дасть поштовх для хорошого старту весною.
Агроном за фахом Віктор Китайчук каже, тепла погода серед зими не так шкодить озимені, як посушлива осінь, яку сільгоспвиробники мали б передбачити, каже фермер. 2019 рік – це рік Меркурію. Рік Меркурію, він завжди посушливий, і цього треба було чекати. Наступний нас рік місяця, він кращий буде. Під урожай наступного року в області посіяли озимих культур на 230 тисяч гектарів полів. Ванда Сердюк розповідає, відведених під озимі та всі зернові площі достатньо, аби забезпечити хлібом, борошном та продуктами з нього населення Хмельницької області. При тому урожаї, який ми отримуємо, от, наприклад, в цьому році це близько 4 мільйонів тонн зерна, це не тільки озимі культури, це всі культури, але озимі дають в межах мільйон 800 до 2 мільйонів. Нам цієї кількості достатньо для того, щоб забезпечити нашу продовольчу безпеку. Сьогодні на поля пішли дощі, за день-два синоптики прогнозують більше вологи, а кількатижнева морозна погода сприятиме знищенню хвороб рослин та шкідників. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Семеро художників і майстрів Кам'янця-Подільського об'єдналися в громадську організацію «Відродження народних ремесел та промислів на Поділлі». Займаються в основному гончарством, каже голова організації Микола Шевчук. З його слів ліплять з глини фігурки, ліхтарики, медалі і підсвічники та розфарбовують їх. Ми застали майстрів за творчим процесом виготовлення кераміки новорічно-різдвяної тематики. Ми почали виготовляти в цьому році світильнички. От їх можна навіть вішати на ялиночку. Так, це безпечно. Такого типу речі вони непогано продаються в Європі. Ми надіємося, що у нас поступово європейські традиції у нас будуть все більше і більше приживатися. І я думаю, що людям це сподобається. Ідея подарунків ліхтариків з червоної глини належить художниці Олені Шевчук, яка каже, вони з чоловіком займаються гончарством більше 10 років та новорічних ліхтарів ніколи не робили, а свої вироби вперше розфарбовують. Загальна українська тематика була, потім нагородна атрибутика, і вирішили ще робити з кольором, нас давно просили, і ось ми вирішили спробувати. Ідея ліпити і розфарбовувати глиняні ліхтарі, розповідає Олена Шевчук, сподобалася всім в їхній організації. Вона особисто розробляла ескізи статуеток та вирізає в глині візерунки. Дуже подобається. От не хочу нічим займатися, тільки хочеться отаке творити, творити, творити. Вже вчора, наприклад, всі пішли додому, і ще буквально півгодинки залишається. Я бігом сіла, думаю, я хоч трошки відпочину, щось трошки повирізаю. Кожного виду ліхтариків гончарі мають виготовити по півсотні. Кажуть, не всі ліхтарики ліпитимуть і розфарбовуватимуть самі. На свята збираються проводити майстер-класи для кам'янчан та туристів. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. 11 медалей здобули спортсмени Хмельниччини на 20-му всеукраїнському турнірі з тхеквондо «Діти України». Змагання відбулись у Харкові. Всього у турнірі взяло участь понад 500 спортсменів. Про це розповів президент Кам'янець-Подільської міської федерації тхеквондо і хапкідо Сергій Чайка. За його словами, вихованці спортивного клубу «Чайка» – єдині представники Хмельницької області на цих змаганнях. На цих змаганнях Хмельниччину представляли вихованці Хмельницького обласного центру фізичного виховання учнівської молоді, які тренуються в Кам'янець-Подільському спортивному клубі СК «Чайка». На цих змаганнях ми вибороли 3 золоті, 4 срібні та 4 бронзові нагороди. Переможцями стали Олег Маматов в категорії юніори та Бабланюк Даніїл та Меданюк Даніїл в категорії кадети. Сергій Чайка додає, в рамках цього турніру відбувся перший чемпіонат професійної ліги тхеквондо ВТФ Олімпійського тхеквондо. Ще в рамках цього турніру відбувався перший чемпіонат професійної ліги тхеквондо ВТФ, тобто Олімпійського тхеквондо. Ці змагання відбуваються вперше, вони проходять по іншим правилам. У нас було не 3 раунди по 2 хвилини, а 1 раунд 5 хвилин. Змагання відбувалися в вісьмикутнику, як відбуваються змагання з ММА. Честь випала нашому спортсмену Олегу Маматову прийняти участь в цих змаганнях і бути єдиним представником Хмельниччини на цьому турнірі. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.